із Днем Незалежності. Мої вітання. У студії працює Олександра Балох. Чим запам'яталося 24 серпня закарпатцям, дивіться далі. Незалежний світанок – день народження країни. День Незалежності хустяни святкують. Святкування на Тячівщині – урочистості. Парад вишиванок – день урочистостей. Дорога, ФАП, садок – інфраструктура окремих сіл. Намальований мир – виставка картин. Кубок Незалежності – футбол і діти. 24 серпня уся країна святкує 25-й рік своєї незалежності. Свободу держави українці сьогодні прирівнюють до духовної, внутрішньої незалежності кожного громадянина. 24 серпня Верховна Рада України ухвалила документ виняткового значення для долі українського народу – акт проголошення незалежності України. У ньому зазначалося, цитую, виходячи зі смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку із державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи із права самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Так, 25 років тому на геополітичній карті світу постала нова самостійна держава – Україна. До свята 25-ї річниці проголошення незалежності у центрі Києва відбувся військовий парад. Участь у ньому брали близько 4 тисяч військовослужбовців, зокрема морська піхота, повітряно-десантні війська, сили спеціальних операцій, а також бійці Національної гвардії. Хрещатиком пройшлися маршем курсанти Академії внутрішніх справ, Академії Нацгвардії, Академії Державної прикордонної служби та інших силових відомств. Військові прийшли під музику одного із козацьких маршів. Також у параді було задіяно військову техніку – танки, бронемашини, зенітні комплекси ОСА, тактичні ракетні комплекси «Точка-У», самохідні гаубиці «Мета», системи реактивного залпового вогню «Град» і «Смерч», комплекси «Бук», зенітно-ракетні комплекси «С-300» та інші зразки військової техніки, які перебувають на озброєнні армії. Закарпатці розпочали відзначення 25-ї річниці ще до сходу сонця. На Замковій горі в Ужгороді заслужений академічний закарпатський хор об'єднав сотню містян. Разом з ужгородцями світанок зустрічала і Тетяна Легеза. Третє, Україна святкує День Незалежності у час неоголошеної війни. Сьогодні ще в досвіта в обласному центрі, також у третє, городяни розпочинають святкування з пісень та молитви за нашу державу о 6-й ранку. Ай, як би ж мені, синку, не жаль, як би ж мені, синку, не жаль. Закарпаття – край багатонаціональний, і цим не міг не скористатися і заслужений академічний закарпатський хор. Адже вранішня молитва сьогодні лунає не тільки українською, а й угорською та польською. А керівник хору Наталія Петій-Потапчук запевняє, що шалені емоції з нагоди свята під час виступу переповнювали і її саму, не тільки всіх присутніх. І священники, і артисти, і весь люд, який зібрався сьогодні на таку ранкову спільну молитву, це дуже велика сила. І коли так багато людей бажає добра і щастя нашій державі в день її народження, це, я думаю, обов'язково має здійснитися. Дзвони так само на щастя, на прекрасне майбутнє, щоб в нашій державі все було добре. На зустріч світанку разом із закарпатським хором зібралося близько сотні ужгородців. І для кожного із них сьогоднішнє свято не просто юридичний термін слова «незалежність», справжній символізм. І саме він об'єднує сьогодні не лише українців. Василь Мулеса згадує, як прийшов Майдан та ті часи, коли його переслідували кагебісти, але досі готовий захищати честь своєї країни. Далі пряма мова. Ми підняли прапори українські національні над моїм рідним Перечином тоді, коли ще діяла 6 стаття Конституції України. Коли за мною ходили КГБ, мені показували ту камеру, в якій я повинен був сидіти. І потім сказали, от, Василю, твоє щастя, що не перемогло ГКЧП, а перемогло
допомогли ви. Це моє свято, за яке я боровся, за яке я голодував на Майдані. Я один з тих, хто цю владу ганебну, яка сьогодні вже відійшла в історію, на щастя, був одним з тих, хто її зрушив. І я готовий сьогодні за це, і мої друзі, і мої побратими, ми готові за це далі покласти голову, щоб все це все-таки відбулося і йти до кінця. А хто, як не ми? Як дізнаємось, для кожного із ужгородців було дуже важливо прийти на цю акцію, адже кожен переживає за сьогоднішнє становище нашої держави. Так каже і пані Ірина, яка за національністю росіянка. Вона вже понад 30 років мешкає в Ужгороді, але запевняє, що справжня українка. Для меня очень большой этот праздник, потому что я сама вообще русская по национальности. Живу с 80-го года здесь, в Ужгороде. Но я горжусь, что я живу на Украине. Я горжусь, что украинцы пробуют поменять что-то в своей жизни. Я так воспитываю своих внуков. К сожалению, не очень хорошо говорю украинской мовой, но обязательно научусь. Спасибо вам огромное за такой чудесный праздник. Ощущение прекрасное, что мы встретили рассвет такой замечательный, что мы почувствовали единство. Я ще раз говорю, я горжусь Україною. Це свято душі, це свято всього народу, це свято кожної української родини, мало би принаймні так бути. Я відчуваю, що це свято. З Днем Незалежності вас, Днем Незалежності всіх українців. І взагалі, я вважаю, що нам треба виховувати молоде покоління в цьому дусі любові, дусі відданості своїй батьківщині. І всі свята національні, народні відзначати гуртом. Після молебню закарпатці зустрічають схід сонця. Містяни фотографуються та вітають одне одного зі святом. Тут, на найвищій замковій горі, звідки починається Ужгород і звідки як найкраще видно світанок, та з молитви за Україну і з гімну України, місто пробудилося та продовжує відзначати 25-ту річницю незалежності України. Україно! Головне свято держави та державної символіки відзначили і в Хуському районі. Тут у рамках святкувань відбулася урочиста церемонія підняття національного стягу, покладання квітів та вінків на Красному полі та урочисті заходи у районному будинку культури. Святкувала разом із хустянами і наша знімальна група. Слід завжди пам'ятати, коли любиш ти все це, і приймаєш у серце, як готовий щомиті від біди боронити. На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів і встановлено свято День державного прапора України. У Хусті урочиста церемонія підняття національного стягу розпочалася традиційно із позивних гімну. Український прапор, погодьтесь, сьогодні ці слова сповнені особливим змістом, і я переконаний, що наш стяг кольору мирного неба та стиглої пшениці обов'язково повернеться на українські землі Донбасу і Криму. Бо ми, як народ, здатні на надзвичайні зусилля і великі перемоги. І кожен з нас може і зобов'язаний докластися до них. Слава Україні! Цього року почесне право підняти жовто-блакитний символ держави отримав виконуючий обов'язки директора місцевого музею Борис Прокопів. Святковості заходу додали виступи юних талантів. Останні продемонстрували і патріотичний флешмоб. Ми всі в лабіринті шляхи видумов. До слова, головний стяг Хуста майоріє над містом на Замковій горі на висоті більше ніж 170 метрів. Продовжилось свято вже у меморіальному парку на Красному полі. Тут поклали квіти до пам'ятного хреста, встановленого на честь загиблих карпатських січовиків. З нагоди Дня державного прапора та 25-ї річниці незалежності України за участі керівників як міста, так і району провели і урочистості. Нагородження такою ж грамотою запрошується Джуга Михайло Михайлович. Насамперед, під звуки козацького маршу почесна варта урочисто внесла національне знамено України. Не обійшлось цього дня без нагороджень та святкового концерту, а також на великому екрані концертної зали продемонстрували найважливіші та найяскравіші моменти за всі 25 років незалежності держави. І вже традиційно помолилися за Україну. На Тячівщині до державного свята вшанували героїв Революції Гідності, здійснили урочисту ходу, відзначили свято вишиваного рушника із виставкою вишивок, дитячими малюнками на асфальті та патріотичним флешмобом. На площі Незалежності у Тячеві відбулося урочисте підняття українського національного стягу.
У заході взяли участь представники влади, як міської, так районної, держслужбовці, силові структури, учасники АТО та громадськість. Ці чудові дні, коли ми відзначаємо ці події, коли ми відзначаємо подію підняття державного прапора, свято незалежності України, ми розуміємо, що наша країна, наш прапор, наші символи пройшли важкі і трагічні часи. Але сьогодні настав момент, коли ми можемо робити все для розбудови нашої країни. Тячівці приєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими в боротьбі за незалежність вітчизни. Відтак відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Героям Революції Гідності. Продовжилося свято урочистою ходою жіноцтва Тячівщини, які несли в руках ще один символ держави – вишивані рушники. Так, у середмісті на площі Поштовій відбулося цього дня і свято вишиваного рушника, яке супроводжувалося традиційною виставкою вишивок, представлених із різних куточків району. Це в основному вишиті рушники, які присвячені до Дня прапора і до 25-ї річниці Незалежності України. Працюють умільці. Скільки рушників представили? Рушників багато, це викладені, зараз самі кращі викладені, а так іще у припрятках є ще більше. Кожного року на День рушника, на День незалежності України, на День Тячева ми завжди тут з рушниками своїми. Від кожного села виставка. Представила той 10 рушників, не всі виклала, всі ці ще є в запасі, бо місця нема. А у вас особлива вишивка у вашому селі? Так, у кожному селі окрема вишивка, можете подивитися. Дуже гарна вишивка. Вишивальниця Шелевер Світлана, Левко, Вікторія Васильівна. І їх три роботи, та й мої рушники. Не залишив байдужим і патріотичний флешмоб, який виконали діти. Оля з нами, українці, Україна, Україна. Дітлахи запустили у небо і повітряні кульки патріотичних кольорів, а також юні художники малювали на асфальті крейдою нашу країну. Кожна дитяча команда у власну композицію вкладала своє бачення, тому образ України різнився. Далі всі зібралися у районному будинку культури на урочисті збори та святковий концерт. Захід розпочався виступом народного інструментального оркестру викладачів дитячих шкіл мистецтва району та гімном України у виконанні хору працівників культури. Це свято українців, які живуть по всьому світу. І ми маємо бути щиро вдячні всім тим, хто приблизив цю подію. Всім тим, які впродовж століть у різний спосіб боролись за її незалежність. Тим, хто у далекі 20-ті роки минулого століття вперше підняв прапор Української Народної Республіки. Тим, хто 25 років назад ухвалив декрет про незалежність України. Звичайно, що наш народ заслуговує кращого життя, кращих зарплат, кращої пенсії. Але це залежить багато як від вищого керівництва нашої влади, від президента, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, так від кожного з нас. Як ми будемо працювати, як ми будемо сплачувати податки, тому що іншого нам не дано. Цілинку за цілинку треба відновлювати нашу Україну. Ряду активістів та громадським діячам Тячівщини вручили керівники краю державні нагороди, відзнаки президента, ювілейні медалі, а також почесні грамоти та подяки різних рівнів отримали ті, хто активно і плідно працював на благо держави, ювілярки. Мукачівці цього дня зібрались на парад вишиванок. Кажуть, це свято для них особливе, адже 24 серпня вони відзначають день народження країни. Був також спільний молебень та концерт. В атмосферу свята разом з містянами поринули і наші журналісти, які вже готові поділитися своїми враженнями. Україні 25. Вже чверть століття, як оголосили незалежність нашої держави, тож запланували урочистості та оголосили вихідний день. Не виключення і Мукачево. 10 ранку, а в центрі міста людно. День незалежності – це день відчуття свободи в кожної людини, у серці, розуміння того, що вона є приналежною громадянином цієї країни, це її земля. Сьогодні патріотичний день, та тому я так одягнений. Святкувати обов'язково треба. Це вже треба було
і раніше робити. Тож історія наша, наше майбутнє, все-таки надіємось на краще, що наші традиції не будуть забуті. Це наша країна, наш цвіт, це наш праздник. 25 лет – это хорошая, прекрасная дата, что мы есть на этой земле, нас знают. Ну все, мы счастливы. Змішані емоції і радісні, і в той же час сумні, тому що нелегкі часи в Україні, але все-таки день народження, і це радісне свято, як для нашої держави, так і для нас. Надіємося, що в нашій державі все покращує і вернеться те, що ми бажали і хотіли День Незалежності, ми його завоювали, от і будемо його, як то кажуть, захищати. Вишиті хрестиком чи бісером, білі та чорні, традиційними українськими орнаментами майорять українські національні сорочки. Парадом вишиванок розпочинаються урочистості з нагоди Дня Незалежності. Святкова хода стартує від пам'ятника Олександру Духновичу о 10:15. Вишиванка – це символ України, національний одяг. Наші бабусі, прабабусі, вони вишивали, вони цінили вишиванку і вкладували в неї якийсь зміст. Ближче до історії нашої країни. Це символ, оберіг нашого народу, нашої нації. Це все там сплетено, і чорне, і біле. І щоб більше було білих полосок, білих треба ниточок, щоб було надія на краще майбутнє. Я сама вишивала, хочеться бути ближче до народу. Мама це вишила, це був її подарунок мені на 1 вересня. Я дуже хотіла піти саме в українському вбранні на це свято, і тому мама виконала моє таке прохання, і я дуже рада, що в неї вийшло. Справді робота дуже важка, дуже кропітка, але дуже гарно вийшло. Символ України – це в першу чергу символ свободи, незалежності, символ нашого незламного духу і справжньої української такої, скажімо так, сили, яка поєднує весь наш народ. Сьогодні 25-й річниці незалежності України. України. Хвилина мовчання за загиблими у боротьбі за незалежність країни так продовжили урочисту частину на площі Кирила і Мефодія. За мир, за Україну та її народ спільно молилися представники різних релігійних конфесій. Спільна молитва об'єднала всіх вірників та гостей міста. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. Атмосфера на святі душевна, патріотична та емоційна. І на завершення невеличка концертна програма. Це моя Україна, дійно ми зустрічає, величава княгиня. Україну, вітаємо весь український народ. Бажаємо українському народові дочекатися все-таки тої вільної, незалежної України, аби ми повністю в своїх минулих кордонах існувала і проживала в щасті, здоров'ї, Божій благодаті для всього світу і радувала весь світ своєю красою, красою дівчат, красою жінок, красою трудолюбивості нашого українського народу і всього-всього найкращого 25-річчя. Напередодні Дня Незалежності семеро закарпатців отримали державні нагороди. Від імені президента України відзнаки їм вручив голова облдержадміністрації. Звання «Заслужений журналіст України» отримала завідувач редакції Закарпатської обласної телерадіокомпанії Ростислава Джумурат. Почесне звання «Заслужений артист України» Наталія Засухіна. Завідувач трупи Закарпатського обласного державного українського музично-драматичного театру. Директора Виноградівської районної централізованої бібліотечної системи Каталіну Гейзівну Вашкебу відзначено званням «Заслужений працівник культури України». Відзнаку до почесного звання «Народний художник України» керівник краю вручив закарпатським митцям Борису Кузьмі та Василю Сволявчику. Завідувач гінекологічного відділення Мукачівської центральної районної лікарні Ярослав Лані та професор кафедри хірургічних хвороб медичного факультету УЖНУ Степан Чобей отримали почесне звання «Заслужений лікар України».
Далі про те, які можливості для розвитку має село, коли підприємства, які працюють на його території, сплачують податки, а місцева влада допомагає розвиватися підприємництву. Про те, як би мали виглядати дороги, амбулаторії та садки у селах, дивіться далі на прикладі Клячанова Мукачівського району. Іванівці, Клічаново та Старе Давидково об'єднані Івановецькою сільською радою перші населені пункти від Мукачева в напрямку Ужгорода. Відповідно, гроші на розвиток інфраструктури йдуть із сільського бюджету. Перше, що вражає, при в'їзді населені пункти – це стан дороги від повороту з траси на село Клячаново. Вона просто ідеальна. Рівна, гарно зроблена. Ну тут майже дороги не було. Дорога в нас прекрасна. Настрій у людей хороший, адже за нас турбується влада. Їдемо далі, така ж дорога і в самому в селі всюди освітлення. Тамтешні не натішаться, адже не кожне село в такий економічно скрутний час може похвалитися такими надбаннями. Зробили амбулаторії, зробили освітлення, ну все, цей будинок культури облаштували, все для села. Справді, на власні очі переконуємось, і клуб, і амбулаторія відремонтовані. Ремонт дороги між двома селами, яка сполучає Клячаново та Іванівці, теж доходить до завершення. Дитячий садок – ще одна гордість сільської ради. Затишний, відремонтований, з комфортними умовами для виховання та перебування малюків. Ви се бавите, все виробили, мандальчик. Дошкільний навчальний заклад капітально відремонтували у минулому році, коли ДНЗ перебували на балансі сільської ради. У нас і зовнішній, і внутрішній ремонт зроблений. Приміщення на садочок став сучасним, модернізованим. Закуплено в нас нові меблі. Сільський голова каже, інфраструктура населеного пункту вкрай важлива. За підтримки депутатського корпусу виділяють кошти на її розвиток. Окрім того, залучають ще й інвесторів. Виконується ряд капітальних та поточних робіт по сільській раді. Весь акциз йде із 6 заправок, які знаходяться на території сільської ради, дуже багато є єдиних на єдиний податок, що підприємці сплачують єдиний податок. Є оренда земельних ділянок і земельний податок. В основному це все надходить до бюджету сільської ради. Товариство Клячанівське дуже хороше і перспективне підприємство, яке займається сільськогосподарською продукцією, вирощує сільськогосподарські культури і теж фіксований податок надходить до бюджету сільської ради. Левову частку надходжень до сільського бюджету забезпечує ТОВ Клячанівське. Загалом сільська скарбничка за рахунок податків поповнюється на 1 мільйон гривень у місяць. Тож направляти на розвиток інфраструктури є що. Розвиток інфраструктури має як для міста, так і для села дуже велике значення. Це, в першу чергу, щоб була дорога, раз. Щоб були комунікації, це у нас мається на увазі, щоб був газ, водопостачання, водовідведення. Приклад цієї сільської ради – зразок для багатьох. Отже, виходить, що мають можливість розвиватися ті міста і села, де влада не заважає громаді та інвесторам, які наповнюють бюджет. До слова, на останніх виборах люди обрали сільським головою Михайла Мішкулинця, який обійшов у виборчих перегонах кандидата від Єдиного центру. Місцеві кажуть, очевидно, не помилились і наразі їхнє село процвітає. В Ужгороді профспілки разом зі спілкою художників Закарпаття влаштували виставку картин. Імпровізований вернісаж організували для збору коштів для військових зі 128-ї бригади. До слова, кілька картин ужгородці встигли придбати ще до початку відкриття виставки. Як усе було, знають наші журналісти. До Дня прапора та 25-ї річниці Незалежності України профспілки та художники об'єднали зусилля заради спільної мети. Ці полотна, яких тут понад 30, виставлені на продаж, а зібрані кошти організатори планують направити для 128-ї бригади. Для більшої продуктивності подібні акції, як каже голова обласної ради профспілок, відбуваються не лише в Ужгороді, а й по всьому Закарпаттю. Ми готуємо поїздку до наших хлопців на схід, ми готуємо концертну велику програму, ну і безумовно поїдемо з подарунками до них. Все залежить від того, на сьогоднішній день, як будуть реалізовані ці картини, але ми не тільки картини реалізуємо, а взагалі проводимо акцію по всьому Закарпаттю. Це і звіти творчих колективів, які проходили у цілому по Закарпатті. Ну і ми збираємо кошти для того, щоб придбати ті необхідні речі, які потрібні там хлопцям на сьогоднішній день на сході. Також організатори запевняють, що і для себе вже подбали одну з робіт. А серед іншого, виставка «Просто небо» дає змогу залучити більше покупців, а відтак зібрати більше коштів. Та й картини на площі виглядають яскравіше, ніж у приміщенні. Намітили ми вже картину, яку купимо. Ну і рахую, що побільше треба таких акцій, де виставляти роботи наших художників, тому що одне, коли вони стоять десь у приміщенні, друге, коли на площах. Сьогодні я бачив картини в кабінеті і бачу їх зараз виставлені на площі.
то вид картин набагато краще. Полотна, представлені на імпровізованій виставці, художники надали за власним бажанням та із власних колекцій. На їх думку, ціна демократична. Головне, щоб купували. І хоч художники вже не вперше виступають у ролі волонтерів, але виставку «Під небом» влаштували уперше. Наскільки я знаю, мінімальна вартість роботи десь порядка 2000 гривень. Це взагалі смішно на сьогоднішній день. І з того художник получить половину тільки. Тому це взагалі мізер, розумієте? А це робиться для того, щоб в першу чергу ці роботи купили. Максимальна вартість, наскільки я пам'ятаю, це 5 тисяч за роботу. Це теж небагато на сьогоднішній день. Якщо взяти лише матеріали, які використані, холст, рамки, краски, то це практично робота задармо. Картини закарпатських митців користуються неабиякою популярністю. Тому не дивно, що до відкриття виставки, як запевняють організатори, ужгородці вже встигли придбати 4 полотна. Закарпаття – найпривабливіша область для туризму в Україні. Опитування провела компанія ТНС до Дня Незалежності. Закарпати віддали свої голоси 52% опитаних. Крим обрали 18%. На третьому місці – берег Чорного моря – 15%. Ашацькі озера – з 4% на четвертому. Щодо найпривабливіших областей для туризму, то Закарпаття опинилося на першому місці, набравши 31%. Львівська область на другому – 27%, Одеська на третьому – 13%, Івано-Франківська на четвертому – 9%, а Херсонська на п'ятому – з 2%. 23 серпня учасники велопробігу «Ужгород-Київ», що присвячений 25-й річниці незалежності України, дісталися столиці. Минулу ніч велосипедисти провели у Житомирі. Сьогодні закарпатці подолали останню ділянку шляху і наразі вже перебувають у Києві. Сьогодні, 24 серпня, велосипедисти вирушили від ВДНГ та фінішували біля пам'ятника воїнам-афганцям. Також учасники велопробігу вшанують пам'ять загиблих воїнів АТО. Нагадаємо, 16 серпня в Ужгороді стартував всеукраїнський ветеранський велопробіг. Дорогою на Київ учасники вшанували пам'ять загиблих воїнів-афганців у Мукачеві та віддали шану загиблим воїнам АТО Афганістану і поклали квіти до пам'ятника Шевченку у Львові. Завершуємо наш випуск спортивними новинами. 24 серпня відбувся третій всеукраїнський юнацький футзальний турнір, присвячений Дню Незалежності України. Провели його за підтримки Дитячо-юнацької футзальної ліги України, Асоціації міні-футболу Закарпаття, Федерації футзалу міста Мукачева та Дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай». Як грали дітлахи, бачив Артур Іванчо. Турнір присвячений 25-й річниці незалежності України. Приводимо вже його неодноразово. Запросили команди з інших областей України. Приїхали команди найбільше то з Львівщини. Команди тут різноманітні – закарпатські, львівські та навіть із зони АТО. Тому цього року турнір вражає кількістю учасників та безпосередньо рівнем підготовки. Дивитися за вашою грою, за нашою рідною командою «Синай», яка показала хорошу змістовну гру. Ще я вас і вітаю, і надіюся, і надалі ми будемо тільки бачити ваші результати гри, тобто вашу перемогу. Я хотів би вас привітати з цим святом, побажати вам здоров'я, Божої благодаті. Слава Україні! Як зазначив керівник футбольної школи «Синай», організатор турніру, у такий нелегкий час потрібна була серйозна підтримка, а тому старалися залучати якомога більше людей, щоб влаштувати дітям спортивне свято. Цей важкий економічний час взяли на себе майже всі витрати, пов'язані з проведенням турніру. Скільки команд? Вісім команд. Цей турнір проходить не вперше. Систематично проводяться змагання на Кубок «Синай», який проводиться кожного року. На цьому ми ставимо крапку. Ще раз вітаю всіх із Днем Незалежності України. Хорошого вам дня сьогодні і гарного святкування. У студії працювала Олександра Балух. Бувайте!